Росіяни локально наступають під Бахмутом і останніми днями посилили наземні атаки. Про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни. Вони зазначають, що інтенсивні бої зараз тривають поблизу Андріївки. І щоб не дати ворогу просунутися там ні на сантиметр, наші збройні сили задіють усі можливі ресурси, щоб відкинути ворога. Про ситуацію на Бахмутському напрямку докладніше ми поговоримо із Денисом Нагорним, майором Нацгвардії, начальником штабу артилерії 4-ї бригади «Рубіж». Пане Денисе, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня, студія! Доброго дня, шановні телеглядачі! Отже, розкажіть, будь ласка, яка зараз оперативна обстановка в районі Бахмута? І чи є там якісь зміни? Чи підтверджуєте ви те, що я сказав у підводці про те, що атаки посилюються? Звичайно, лінія бойового зіткнення продовжує палати, штурми не припиняються ні вдень, ні вночі. Ми активно укріплюємо наші інженерні позиції, ми активно укріплюємо наші ВОПи, РУПи, намагаємося перехопити ініціативу противника у російських військ. Противник, щоправда, значно зменшив кількість обстрілів з 30 до 15-10, це, скоріш за все, пов'язано з погодними умовами, з порушенням логістики, тому що земля перетворилася в болото. Але відмічаю, що активно застосовується як тактична авіація, так і армійська авіація. Раніше, якщо це було один раз на день, то на даний момент це до 3 разів на добу. І використовують вони її вже набагато майстерніше. Тобто активно готується підтримка штурмів в повітрі, підтримка повітряних дій противника, скоріш за все, пов'язана з тим, що Україна хоче отримати F-16 і в результаті отримає їх. На самому Бахмуті росіяни втратили ініціативу відтоді, як туди звідти пішли ПВК «Вагнер». Кадрові російські війська більш гуманніше відносяться до особового складу, але з часом відмічаємо, що ця гуманність зникає, тобто методи залишаються ті ж самі, що й у вагнерів. На півдні лінія стабілізувалася, проводяться прощупування самої лінії, росіяни намагаються знайти слабкі місця в нашій обороні, намагаються знайти місце, де можна спровокувати нас, де можна нанести нам найбільше ураження. На півдні продовжуються активні штурмові дії, незважаючи на те, що погода значно погіршилася, звичайно, і погіршилися умови штурмів. Намагаємося контратакувати, наступати десь 50-100 метрів в день. Дається це набагато важче, тому що застосування техніки стало важчими в цих умовах. Вже колісна техніка менше застосовується, більш застосовується гусенична техніка. Її звук притягує дрони FPV, притягує увагу противника. Більш застосовуємо також контрбатарейну боротьбу, зокрема, в нас це вдається за допомогою FPV-дронів, а також розвідувальних БПЛА. А, до речі, щодо ударних дронів, от зараз багато говорять про їх значення велике і дуже багато скарг на те, що ворожі ударні дрони завдають значної шкоди нам. Яка з цим ситуація у росіян і у нас, якщо порівнювати, хто володіє тут ініціативою саме з приводу дронів? Дивіться, тут ми робимо паритет в застосуванні FPV, намагаємося так само застосовувати FPV-дрони, як їх застосовують і росіяни, але в нас це поставлено на кустарне виробництво, в нас цим займаються професіонали-аматори, а в росіян цим працюють декілька ЦНДІ, на що варто звернути увагу. І виробництво в них йде в промислових умовах. Тобто виробництво не просто десятків, а сотень, майже тисяч FPV-дронів. Співвідношення буває 1:2, 1:3. Хоча слід відмітити, що у них
Коптильщики і керівники цих дронів, вони менш навчені, ніж у нас. Тобто в нас люди більш відповідально до того ставляться, і відсоток ураження значно більший, ніж у них. Але є нюанси, що кількість цих дронів, якщо у нас, наприклад, 20-30, тобто ми намагаємося працювати не на кількість, а на якість, то в них здебільшого йде на кількість. Тобто вони кинули 2-3 дрони, по чому завгодно, там по дереву, по ще чомусь, і як ахматівці знімають тік-ток, що от ми щось вразили, якусь техніку. Угу. Скажіть, а от з огляду на ті втрати, які несе ворог і в живій силі, і в техніці, і власне відсутність успіхів на вашому напрямку у них, у росіян, чи впливає це на їхню тактику, чи змінюють вони її якось з огляду на це? Зокрема, на напрямку, де тримає оборону моя 4-та бригада оперативного призначення Нацгвардії Рубіж, тактика росіян незмінна, вона лише комбінується. Від застосування танків і артилерії до м'ясних штурмів. Зокрема, кількість м'ясних штурмів в порівнянні з застосуванням з технікою, вона співвідноситься 70-30%. Також багато чого зав'язує нашу логістику з ударами їхніх FPV-дронів. І хочу відмітити, що росіянам все одно на втрати, їм потрібен лише результат. Тобто погонич буде гнати ту нещасну отару до тих пір, поки вона не закінчиться, поки йому не привезуть нову. Для них людське життя – ніщо. В цьому вдається ознака радянської армії, тобто військкомати ще прийшли. Угу. А от коли йдеться про Бахмутський напрямок, то зазвичай говорять здебільшого про ситуацію на південь від міста. А що відбувається на півночі Бахмута? Чи є там якісь зміни? На півночі ситуація дещо стабілізується. Попередньо там були активні штурмові дії росіян, продовжуються удари тактичної авіації, продовжується активне застосування артилерії відповідно на нашу контрбатарейну боротьбу. Противник, як я вже говорив, продовжує прощупувати лінію бойового зіткнення, але до конкретних штурмових дій не вдається. Чому? Тому що цьому сприяє в першу чергу погода. Під'їзні шляхи розмило, логістика контролюється нашими вогневиками. І намагатися просто гнати піхоту в цьому напрямку у нього не вдається, тому що вона виявляється і відразу знищується. Відмічаю, що вони почали активно зводити інженерні загородження на відстані 10-15 кілометрів від лінії бойового зіткнення з застосуванням цивільної техніки, в тому числі під час прикриття і тактичною авіацією. Зокрема, також на напрямку відмічається застосування так званих крилатих ФАП-250. Це авіабомба, до якої прироблені дерев'яні крила, до якої прироблена 5-літрова баклажка з бензином чи керосином. Вона не точна, але вона все-таки завдає вогневий вплив. Якщо раніше такі авіабомби були менш керованими, вони відправлялися на дальність до 30 кілометрів, то зараз росіяни збільшили цю дальність до 50 кілометрів і продовжують модернізувати. І в майбутньому ми з цим стикнемося, нам доведеться цьому протидіяти. Пане Денисе, дуже дякую вам за інформацію. Я нагадаю, з нами на зв'язку був Денис Нагорний, майор Національної гвардії України, начальник штабу артилерії 4-ї бригади «Рубіж».